Зеленський на камеру посперечався із проросійським президентом Болгарії про війну. Фрагмент перепалки записали на відео, його покажемо згодом, а ви поки що поставте лайк цьому відео. І, шановні, не забудьте підписатися. Отже, під час зустрічі делегацій Радів сказав, що немає військового вирішення війни в Україні. Та все більше і більше зброї не вирішить проблему. У відповідь на це Володимир Зеленський спитав, як би діяла Болгарія. Давайте процитуємо. Ви б сказали, Путін, будь ласка, захопи болгарську територію? Ні, ви не допустите компромісу зі своєю незалежністю. Це ваше право не підтримувати допомогу Україні. Але я б дуже хотів, щоб ви мене правильно зрозуміли, зазначив він. Також український президент розкритикував Радіва за використання слова «конфлікт» замість «війни» і відкинув пропозиції про дипломатичне врегулювання, пояснивши, що військова допомога Києву – кращий варіант. Болгарський президент, який за описом видання «Політико» протягом виступу Зеленського був наляканий і часто підглядав у нотатки, попросив продовжити зустріч без камер, заявивши, що має якусь пропозицію. Що там було далі, поки інформації немає. Але в мережі є відео, де видно, наскільки емоційною була розмова Зеленського із президентом Болгарії. Давайте подивимось. Запорізькі станції, там відповіді всі є. Там не треба нічого вигадувати. Там питання не в дипломатії. Про що говорити про атомну станцію? Є дипломатичний діалог щодо станції. У МАГАТЕ діалог з Росією. Ось вам, будь ласка, дипломатія. А що ще потрібно використати? Скажіть, будь ласка, МАГАТЕ спілкується з Росією. ООН спілкується з Росією. Там замінована станція, на якій наші технічні люди працюють і ходять там 500 бойовиків. МАГАТЕ каже, не хочете України віддати? Там ж технічний персонал український. Так вийдіть, виведіть бойовиків, демілітаризуйте станцію і буде МАГАТЕ слідкувати за цим. Скажіть мені, чи це не дипломатичний шлях? Ми ж не забігаємо туди зі зброєю. Окей, МАГАТЕ буде керувати цим, але вони не виходять. МАГАТЕ каже, ми будемо керувати, ми тільки підключимо, щоб у людей було світло. І, до речі, світло від цієї станції потім може йти і те, про що ми сьогодні говорили, на Європу, тому що ми підключені до європейської мережі. І це, до речі, відповідь вам на друге питання. Інфляція на енергоресурси тощо. Так інфляція через те, що дефіцит енергетики. Русські це зробили спеціально. Він захопив станції, він зробив просто дефіцит електричної енергії, а вона стала дорожче. Так тому, який ще дипломатичний шлях? Поясніть мені. Прямо, чітко, зрозуміло. Важко не погодитись з українським президентом. Друзі, не забувайте про лайк, про коментар і про підписку на YouTube-канал «Фабрика новин». На цьому будемо завершувати.